Закрити не можна залишити. Чиновники на Миколаївщині ніяк не визначаться, що робити з інтернатом для особливих дітей. Батьки б'ють на сполох, бо звичайна школа може не впоратися з індивідуальним навчанням. Більше розкажуть мої колеги. Вони навчаються розігрівати їжу і правила техніки безпеки. Ось електрочайник, яким вони теж навчаються користуватися. Вони знають, як розміщати у холодильнику їжу. У Привільнинській школі-інтернаті навчаються діти з розумовими порушеннями. Тут спрощена програма та профільні фахівці, а ще спеціальні предмети, як-от соціально-побутове виховання і заняття з логопедом. У закладі є все для цілодобового перебування. Зараз дітей мало, тож кількість учителів скорочують. Впродовж 2 років ми не проводимо набір дітей до 1-го класу, а також набір дітей до інших класів. 2 роки поспіль у нас передають наших дітей-сиріт на навчання в інші навчальні заклади. Яка причина, ми не знаємо. Батьки у розпачі. У пані Наталії син тут навчається вже 7 років. Жінка впевнена, у звичайній школі тутешні діти не зможуть адаптуватися. Я проти того, щоб закрили школу. Дуже, не така я, яка. Таких діток багато дуже тут. Тому що діткам треба спеціально тут, учителі цим заінтересовані, щоб дітки знали це. Якщо я перевезу його в масову школу, він просто не потягне ту програму. То дитину будуть просто тягати з класу в клас. Педагоги певні, заклад хочуть закрити, щоб віддати територію на продаж. Тоді діти будуть залишені на призволяще, а вчителі без роботи. У нас багато таких вже є приклади. Через дорогу у нас було сільське споживче товариство. 2 гектари території, красиві будівлі такі були, зараз там руїни. У нас були колгоспи, 3 колгоспи. Покажіть, де колгоспи зараз? Нема, руїни залишились на тих місцях. У нас була сільгосптехніка шикарна, всю Україну комбайни ремонтували, автокрани. Її немає. Так само не буде школи-інтернат. У департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації кажуть, в Україні реформа системи освіти. Інтернати скорочують, Привільнинський можуть закрити, адже вихованців у 4 менше, ніж може прийняти заклад. За останні 4 роки контингент дітей зменшується постійно, тому що у нас йде демографічний штат населення, тому і в зв'язку з цим плюс розвиток інклюзивного навчання. Це також сприяє тому, що частина дітей може навчатися не в спеціальних школах, а в загальноосвітніх школах. Чи закриють інтернат, невідомо. Рішення стосовно долі закладу має ухвалити його засновник – депутатський корпус Миколаївської обласної ради. Поки що депутати готуються створити спеціальну комісію, яка покликана з'ясувати, чому насправді дітей не приймають в інтернат. А вже зараз багато хто з них переконаний, що цей заклад закривати не можна. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область.